Що стосується тарифи по теплокомуненерго, Геннадій Григорович, постанову, яку ви тоді запропонували, це 630-та постанова, яка прив'язує фактично формування тарифу до зовнішньої температури. Будь ласка, проведіть селектора всіх теплокомуненерго і поясніть їм про те, що газ треба економити, а рахунки треба виставляти тільки за те, за що громадяни країни отримали безпосередньо тепло в своїх квартирах. Підприємства теплокомуненерго повинні чітко усвідомити, що вони не зможуть перекладати свої витрати в кишені громадян країни. Міністерству юстиції України я дав доручення перевірити рішення Національної комісії з регулювання енергетики і комунальних послуг з приводу того, що мені вже принесли платіжки, які не відповідають чинному закону, де підприємства «Обрелгази» вставляють додаткові витрати на транспортування природнього газу, які не були передбачені чинним законодавством. Тобто, будь ласка, перевірити і показати мені, які правові підстави прийняття НКРЄ такого рішення.